На улице зима, и легкий снег свивается в бесшумные волокна, и манят нас задумчивые окна в далекий близкий мир библиотек. Библиотека, в зале тишина, ты здесь сидишь часов не замечая, друзей своих испытанных встречая, которым жизнь навеки продлена. Да, на улице морозно и холодно, а в нашем клубе «Маяк» тепло и уютно. Сейчас, дорогие друзья, я поднимаюсь на второй этаж клуба «Маяк», где находится библиотека, филиал номер 1. Здесь не бывает скучно и тихо. Это современное культурное пространство, где в любом возрасте вы найдете занятия по душе, будь то книга, настольные игры, компьютеры. А еще об этом вы узнаете из нашей второй передачи «У камина в клубе «Маяк», на которую, друзья, я приглашаю вас и моих коллег-библиотекарей. Книга, дорогие друзья, это храм мыслей. Книга – это волшебница, в ней память человеческого рода. А библиотека – это храм книги. Сегодня у нас в гостях, дорогие друзья, мои коллеги. Это библиотека, филиал номер 1, заведующая которой Зоя Анатольевна Спирина и библиотекарь Анастасия Пупынина. Рада приветствовать вас, мои дорогие, у меня на передаче. Плотная творческая жизнь клуба и библиотеки. В чем она проявляется, Зоя Анатольевна? Клуб «Маяк» – культурний осередок мікрорайону Слобідки. Наш дім. Дім, в якому тепло і затишно, дім, в якому ми працюємо. І ми працюємо з прекрасною командою професіоналів, співробітників клубу «Маяк». Директор Антолік Оксана Миколаївна. Клуб і бібліотека на сьогодні – це одна дружня сім'я творчих людей, які разом приймають участь у громадському житті мікрорайону Слобідки. Бібліотека на сьогодні – це багатофункціональний простір, який забезпечує культурні, інформаційні, освітні, дозвілєві потреби громад. І саме в забезпеченні культурних потреб населення бібліотека співпрацює з клубом, приймаючи участь у спільних масових заходах та багатьох клубних проєктах. Так, постановка лялькового театру для дітей ми використовуємо під час спільних заходів з клубом, як на мікрорайоні, так і робимо виїзні заходи до школи-інтернату. На мікрорайоні це заходи новорічних свят, свята Масляної, Дня захисту дітей. А починався наш театр з лялькової вистави для дітей. У нас виник задум поставити лялькову виставу Простоквашино. Але не вистачало головних героїв – дяді Федора, Пічкіна. І ось ми звернулися до Людмили Олексіївни, яка нам в цьому дуже допомогла. Вона виготовила чудові ляльки саме для цієї вистави. І ось ми їх принесли з собою, і зараз ми вам покажемо. З удовольствием посмотрим. Я хочу ще показати книжкові ілюстрації, по яким вони саме були виготовлені. Вітаю! Вітаємо вас! И посмотрите, дорогие друзья, насколько точно выполнены лица этих действующих героев в сказке Простоквашино. Кто там? Это я, почтальон Печкин, принес заметку про вашего мальчика. Кто там? Да никто! Это я, почтальон Печкин, принес заметку про вашего мальчика. Кто там? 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 Кто там?
Что там? Это я, почтальон Печкин, принес заметку про вашего мальчика. Пропал мальчик. Глаза голубые, рост 1,20 м. Родители его ищут. Нашедшего ждет премия велосипед. Не горюй, дядь Федор. Да мало ли таких мальчиков. Может, и немало. Но велосипеды и не за каждого дают. Бібліотека не стоїть на місці. Вона постійно розширює формат своєї діяльності. І на сьогодні ми вже взяли участь у постановці лялькового театру для дорослих «Єврейське подвір'я», яку поставили ви, Світлана Володимирівна, художній керівник і режисер клубу «Маяк». І ми звернулись до Людмили Олексіївни, і вона прекрасно виготовила цих ляльок. Хочу сказать вам, дорогие друзья, что в первой передаче у нас было интервью с Людмилой Алексеевной Трохименко и с ее чудесными куклами. Посмотрите, кто не видел, я думаю, вам очень понравятся ее работы. Ну, для того, чтобы удался спектакль, естественно, необходимы декорации, естественно, реквизит, и, конечно, озвучить его нужно, написать музыкальное сопровождение. Кто же эти светлые люди? А декорації? Та взяли активну участь саме у постановці лялькової вистави Світлана Малихіна та Назарова Наталія. А музичний супровід, як завжди, наш звукорежисер Ігор Стефанюк. А прем'єра цієї вистави відбулася саме на цій сцені. А сейчас вопрос к тебе, Анастасия. Ну, более детально расскажите мне об этом спектакле кукольном для взрослых «Еврейский дворик». Интересно ли вам было в этом проекте участвовать? Что вы для себя нового узнали? Коли ви звернулися до нас з пропозицією прийняти участь в постановці вистави лялькової саме для дорослих «Єврейський дворик», ми з задоволенням відгукнулися і одразу почали спільні репетиції з співробітниками клубу. Ну, скажу чесно, що на початку було дуже важко, тому що ми звикли ставити вистави саме для дитячої аудиторії, а це вже був такий новий формат вистав, і в якому ми ще не працювали. Але ми все одно продовжували працювати наполегливо, проводили репетиції, які були і смішними, і незвичними. І в нас все вийшло в результаті. І от ваші якості режисерські були якраз після того, як вистава вийшла, оцінені глядачами в клубі, а також ще й представниками єврейської організації «Тхія», які, до речі, ще взяли ще участь в озвученні героїв цієї вистави. І така спільна робота, вона була і цікавою, і незабутньою, і сприяла творчому зросту всіх співробітників. Роза, а что вы делаете сегодня вечером? Ой, я таки согласна. Изя, вы видели когда-нибудь детектор лжи? Сёма, я не просто видел, я на нем женат. Фига! Я брошу мир к твоим ногам. Моня, не психуй и положи таки глобус на место. Моня, как узнать человека поближе? Изя, но нет ничего проще. Приди таки к нему с вещами.
Вчера я был у Рабиновичей. У них новый серебряный сервиз. Ой, покажи. Понятие «современная библиотека». Чем она отличается? Сучасна бібліотека йде в ногу з часом. Бібліотека приймає участь у міжнародних та українських грантових проєктах. В бібліотеці можна пройти безкоштовне навчання комп'ютерної грамотності на національній онлайн-платформі в рамках всеукраїнського проєкту «Дія. Цифрова освіта». А ще бібліотека – це зустріч з цікавими людьми, з письменниками. Так, у нашій бібліотеці відбулася презентація дитячої книжки «Лісові історії Тошка і Гошка» бердянського письменника Ігоря Корнілова для учнів 6-ї школи. Много интересного мы сегодня услышали о нашей библиотеке, но, может быть, еще не все. Чем же еще интересна она? Расскажите нашим зрителям. При бібліотеці працює театр ляльковий «Казки кота Тимофія», в якому охоче приймають участь і діти з мікрорайону. Вони долучаються і до озвучення героїв, а також до постановки вистав. Ще при бібліотеці працює творча майстерня «Креативчик», в якій проводиться багато різноманітних майстер-класів. Це і майстер-класи з різних технік малювання, виготовлення різних виробів, і декоративних, і прикрас. І діти, приймаючи в них участь, вони розвивають свої творчі здібності. А також ще при бібліотеці створена ігрова зона, де діти можуть долучатися до різнопланових ігор. У нас це є і «Монополія», і «Подорож Україною». А особливо подобається дітям це гра в шахи та шашки на сьогодні. Вони так полюбляють цю гру, і до цієї гри навіть долучаються ще й дорослі. І це сприяє такому обміну знаннями і об'єднанню поколінь. Також на сьогодні бібліотека проводить дуже багато різних заходів. Це як і для учнів 6-ї школи, зокрема з класами інклюзивним навчанням, для дітей з дитсадкової групи «Кораблик» і вихованців Центру реабілітації дітей з інвалідністю. І коли настає час канікул, при бібліотеці працює така програма «Літо в бібліотеці». Цікаві канікули дітям завжди забезпечені. І на сьогодні вже бібліотека вона настільки сучасна, настільки розвивається, що це вже не просто місце, де можна взяти книги, а це дійсно такий багатофункціональний простір. Дорогие друзья, я думаю, что много интересного сегодня мы узнали о филиале библиотеки номер 1. И я искренне благодарна вам за то, что вы действительно меняете представление о классической библиотеке. Это очень интересно. Можно я приду к вам в шахматы поиграть? Научите? Звичайно, з радістю. Да. Очень хорошо. Ще хочеться кілька теплих слів про прекрасну команду клубу «Маяк». Це авторський вірш, який так і називається «Клуб Маяк». Ці слова були написані напередодні нашої зустрічі і від щирого серця присвячуються клубу «Маяк». Маяк. Яке коротке слово. 4 літери і все. Для моряків він промінь руху. Веде крізь бурі і моря. Він світло для душі морської і якір у часи невзгод. Але для нас маяк не просто промінь. Це світло і тепло людських сердець, які працюють в клубі. Дивують, радують, навчають і завжди всім допомагають. Це світло, блиск і доброта зігріють кожного, хто прийде. Тут танці, спів, гуртки, тут сміх дітей, веселі звуки та фанфари. Тут завжди світло, чисто і тепло. Маяк. Таке коротке слово, а глибини не зміряти нічим.
Дякуємо, що ви нас запросили на таку теплу зустріч біля каміна. Ми, в свою чергу, запрошуємо всіх до нашої бібліотеки. Приходьте, ми чекаємо на вас. Сегодня, дорогие друзья, мы познакомили вас с нашей библиотекой, филиалом номер 1. И запомните истину. Хорошая книга – это ручеек, посредством которого в душу человека вливается добро и загорается новая, яркая звезда. Читайте. Итак, дорогие друзья, наша встреча сегодняшняя заканчивается. Но мы не прощаемся с вами, не прощаемся. И встретимся вновь у камина в клубе «Маяк».